Суперечками, перетягуванням політичного канату та бійками так розпочинала свою роботу Рівненська міська рада на початку 2022 року. Спершу вперто не хотіли надавати приміщення для сил територіальної оборони, те, яке їм було потрібне, натомість пропонували те, яке перебувало в майже аварійному стані. Вчора ми були на Учкомбінаті, Соборна 269, приміщення, яке абсолютно, фактично, хоч сьогодні готове до того, щоб розгортати там сили тероборони. На даний час там води знаходиться сантиметрів 40. Стеля в підвалі, той з пол першого поверху, весь гнилий. Наступного разу, коли зібрались на позачергове засідання, замість розгляду питань влаштовували бійки із викликом слідчо-оперативної групи. Через три дні після цього розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України, тож деякий час усі займалися іншими питаннями, проте недовго. Вже наприкінці березня міський голова Третяк підписав розпорядження про преміювання посадовців міської ради від 45 до 180% від посадового окладу, чим викликав бурю невдоволення серед рівнян. Працівники міської ради не просто отримали зарплату, як раніше. Працівники міської ради не отримували жодних, наголошую, жодних надбавок чи премій. Працівники міської ради отримали нижчу зарплату, ніж завжди, як мінімум на відсотків 20%. І більше того, вони її вже перераховують на підтримку Збройних сил України. Влітку міська влада хвалилась поліпшенням та комфортом для рівнян, адже один із перевізників придбав 18 великогабаритних автобусів, які з 1 вересня почали курсувати містом, дублюючи деякі маршрутки. Також у вересні з міської фракції партії, яку очолює Сивочолий гетьман, ЄС, депутати виключили свого однопартійця, ветерана АТО Кіборга, який і наразі захищає Україну від російської орди, Федора Мисюру, пояснюючи своє рішення так. Бути в команді, відстоювати цінності команди, просувати і втілювати передвиборчу програму тієї політичної сили, з якою йшов на вибори, ухвалювати спільні рішення. Все це до снаги не кожному. І не всі до кінця усвідомлюють, що для депутата неможливі рішення без політики. Представляти інтерес громади і команди – це політика. На жаль, не всі цього дотримуються. У жовтні знову повернулись до питання премії вже не тільки працівників та заступників міського голови, а й самого очільника міста. Проте не вдалося. На строк дії воєнного стану в Україні зменшити розмір преміювання міського голови Олександра Третяка зі 150% до 50%, встановленого рішенням Рівненської міської ради від 24 грудня 2020 року. Далі відзначився і міський департамент муніципальної варти, працівники якого почали боротися із квітниками у Рівному, адже інших проблем у нас, мабуть, не було. Вчора знову вони навідались, спитали, чи це ваша клумба. Кажу, що да, моя. Я її, кажу, кожен рік сажу, кожен рік сажу, сапаю, поливаю, освітлюю, фонтана підключаю, електрику подвію для того, і воду для того, щоб качало воду і крутило ці колесо, щоб цей зайчик крутився, якого діти дуже люблять, приходять дивитися на зайчика, який крутить цього барабана. Вони сказали, що це мала архітектурна форма і це все треба прибрати. 30 листопада увечері у Рівному повідомили, що з 1 грудня, тобто вже за кілька годин, з доріг міста зникне 8 маршрутів, які мають замінити все ті ж розпіарені автобуси, якими хизувались влітку. Але такі зміни не надто оцінили рівняни. Цікаво, кому заважав 34-й маршрут? Як щодня добиратися на роботу з ювілейного в обласну лікарню? 10 хвилин дійти до Соборної, потім 20 хвилин чекати той 7-й автобус і їхати ще годину. Дуже продумано зробили. Як тими автобусами встигнуть на 8 годин на роботу, як вони повзуть і стоять на зупинках по 15-20 минут? І де їхній розклад маршрута? Поки доїдеш до місця призначення, то 3 маршрутки обганяють. Далі була історія з ліфтами, які ще 23 листопада розпорядженням міського голови вимкнули, проте вмикати не поспішали, навіть незважаючи на відсутність аварійних і екстрених відключень. Натомість озвучували такі поради. Вгодити, знайти цю золоту середину, на жаль, дуже складне питання ліфтів. Тому займаємось спортом, працюємо, піднімаємось пішечки поки що.
Та чи найбільше шуму за весь рік наробив ремонт тротуарів, а точніше плитка, на яку з міського бюджету виділили 53 мільйони 70 тисяч гривень, завершити роботи мали до 20 грудня. Проте, незважаючи на роботу у будь-яку погоду та навіть із генератором, не встигли. Весною і літом десятки тисяч мешканців міста вимагали у влади покращить благоустрій громади, пішохідні зони, доріжки. Ми почали робити поточні ремонти. Запам'ятаються рівнянам кінець цього року ще й дорогами, які фактично перетворились на ковзанку. Проте комунальники та керівництво міста цим не переймались і лишень розводили руками. Погодні умови настільки різко міняються, коли падає дощ і різко відбувається замерзання, тобто мороз, все це схоплює, тут ніякі засоби, ніяка хімія, ніщо не допоможе. Вишенькою на торті роботи місцевої влади та депутатів стало голосування за бюджет міста на 2023 рік. Він є рекордним – 3 мільярди 157 мільйонів 339 тисяч гривень. Проте сума, яку виділили на оборону та армію. Із більше, ніж 3 мільярдів нашого бюджету, ви можете сказати загальну цифру, яку ми плануємо давати на військових? У нас є програма по теробороні, яка передбачає напряму мобілізаційної підготовки та територіальної оборони, яка передбачає напряму видатки 5 мільйонів гривень на наступний рік уже. Місто Рівне надзвичайно чимало коштів виділяє і буде виділяти для військових. Кошти на потреби військових. Вони будуть розглядатись приблизно на лютневій сесії, коли ми будемо говорити про бюджет капітальних видатків. Сам міський голова вдячний депутатам за злагоджену роботу. Напевно, цей рік показав, наскільки важливо консолідувати всі зусилля, наскільки важливо, об'єднавшись попри різні ідеологічні забарвлення, попри різні політичні прапори, але ми всі маємо лишень одну країну, на захист якої працюємо. І, напевно, це був один із найзлагодженіших періодів роботи в депутатському корпусі сесії міської ради.